як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. В укритті Палацу культури мистецький – шанувальники творчості Миколи Клінецького. Він є солістом двох місцевих гуртів «Триквіт» і «Ствол», а також керівником вокального колективу «Нова історія». В суботу він дав благодійний квартирний концерт в акустичному форматі. Проєкт має назву «Ствол». Це абревіатура від «Saint Volume» – «Святий звук». Сьогодні цей проєкт буде представлений в виді трьох пісень. В акустичному, більш акустичному форматі, але є записи і в електронному, і наразі вже ці пісні подані на авторські права і скоро будуть виходити в ротацію. Звучали на квартирнику як авторські композиції, так і пісні маловідомих та забутих українських музикантів. Зокрема, Василя Гонтарського, якого вже немає серед нас, та його проєктом «Вася Клаб» Микола надихається і зараз, як і творчістю свого друга, відомого криворізького радіоведучого Сергія Галібіна, який у цей день 9 років тому пішов у небуття. Свій сольник у стилях року, поп-року та блюзу Микола Клінецький присвятив його пам'яті. Мета благодійна – збір донатів на авто для військових. Музика для вас – це що? Простий і складний запитання одночасно. Сказати просто все – це ніби і відповісти, і не відповісти одночасно. Знаєте, можу сказати за себе, що дуже щасливий, тому що в мене моя професія і хобі – це одне і те ж. Те, що я люблю. Я роблю те, що я люблю. Як виступ конкретно цей, це як від себе в рамках Палацу культури мистецький, дякуючи і адміністрації району Саксаганського, і адміністрації, звісно, нашого палацу, проходить збір на пікапи для ЗСУ. Яскравих акордів вечору додали гітара та ударні. Граю на барабанах, в цьому випадку граю на педі, електронному, акустичну програму. Невеличко. Невеличко. Так. Авторська музика, дуже якісна, рок. Живий звук. Так, живий звук. Хочеться допомагати нашим військовим і допомагаю чим можу. Гості вечора охоче ділилися емоціями від концерту. Звісно, я Миколу знаю, він добрий, гарний музикант, і коли я дізнався, що сьогодні буде такий концерт, я обов'язково прийшов, отримую задоволення, все просто супер. Я меломан, тому цікавлюсь криворізькою музикою, і дуже дякую Палацу Мистецький за такий чудовий концерт в підтримку ЗСУ і таке інше. І, звісно, ми завжди підтримуємо ЗСУ, армію і культуру. Заради музики і донатів виступи квартирники проходитимуть і надалі, пообіцяв музикант. Цей сезон, скажімо так, квартирники. Ви відкриваєте? Так, я відкриваю. І надалі я буду запрошувати інших музикантів, які будуть представляти якісь свої гурти. Це теж будуть благодійні, звісно, внески. От, все на такій же самій основі, але будуть інші колективи, які будуть показувати, саме не колективи, можливо, там або так же сольно, як я зараз, або може бути дуети, може бути якісь тріо акустичні, от, які будуть точно так же долучатися, які будуть точно так же співати, збирати на потреби, на пікапи для ЗСУ. Усміхнені спокійні, але украя пролітають дні до раю. Надія Шевченко, Олексій Правицький, цей день.